Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Посол Сполучених Штатів при НАТО і екс-представник Сполучених Штатів по Україні Курт Волкер під час конференції у Європарламенті прокоментував процес вступу України в Північно-Атлантичний альянс і зробив дуже хороші акценти. Давайте послухаємо. Переконаний, що політика НАТО сьогодні ненавмисно надсилає сигнал для Путіна продовжувати бойові дії. Бо ми говоримо, що Україна стане членом у тривалій перспективі, але ми не можемо привести її в НАТО, поки триває ця війна. Це є стимулом для Путіна продовжувати війну. Я дійсно думаю, що прийшов час для нас зробити прямо протилежне послання, що Україна стане членом НАТО якнайшвидше. Це означатиме, що не залишиться жодного шляху для програшу України. Тоді для Путіна продовження цієї війни буде безцільним, а для Росії – руйнівним. Ну, власне, яскрава позиція і пояснення, що для Росії НАТО і наші союзники, Північно-Атлантичний альянс, не повинні цього боятися. Ми прекрасно розуміємо, що є п'ята стаття статуту НАТО, яка зобов'язує інших членів простою мовою заступитися за ту країну, на яку нападає агресор. Відповідно, ми розуміємо, що такі кроки повинні. І це унеможливить амбіції диктатора, бажання диктатора далі вести геноцид українського народу і війну на нашій території. Ну що ж, така бажана і очікувана авіація. І нарешті офіційно ми побачили і нам показали саме ті F-16, на яких навчаються наші пілоти. Тому що нам прилетіли хороші новини із Аризони. Сенатор цього штату Марк Келлі вирішив показати літаки, де проходять курс навчання українські пілоти. На своїй сторінці у соцмережі сенатор Аризони виклав кілька кадрів з авіабази на Національної гвардії Моріс. Також він опублікував пост, заявивши, що на цих винищувачах українці навчаються використовувати авіацію в боротьбі з незаконним вторгненням Путіна до нашої країни. Хто ж такий Марк Келлі? Після вторгнення армії Росії в Україну він неодноразово відвідував Київ. Ось ви бачите на своїх кадрах. Останній його візит відбувся у вересні цього року. Він хотів особисто переконатися, що американська військова допомога допомагає Збройним силам України вибивати зі своєї землі ворожу армію. До цього Келлі був у Києві у квітні 23-го року. Бачимо, є в нас віддані наші прихильники за кордоном, з якими ми співпрацюємо. Ну і знову ж таки, дуже добре, що ця авіація, і ви бачили на фотографії, так, F-16 з двома власними кабінами, тому що в своїй бойовій, в бойовому використанні F-16 для одного пілота. А це навчальна машина, тобто там сидить інструктор Сполучених Штатів Америки, відповідно наш пілот, і так проходить процес навчання. Ну і знову ж таки, відгуки і оцінювання навчання наших пілотів в Сполучених Штатах Америки дуже і дуже позитивні. Загалом офіцерський склад в Сполучених Штатах Америки приємно шокований, наскільки завзято, швидко і вправно наші хлопці та дівчата освоюють використання авіації.